Перша – це книга «Вихід», 34 розділ. 34 розділ, 19 вірш. «Усе, що відкриває утробу, то моє, і всяка твоя худоба, що є самець, відкриття утроби, вола та вівці. А відкриття утроби осла викупиш ягням, а якщо його не викупиш, то заб'єш його, зламавши шию. Кожного переорідного синів своїх викупиш, і не будуть являтися перед обличчям моє з порожньою рукою». Книга «Числа», 30 розділ, 7 вірш. «А якщо буде вона заміжня, а обітниці її на ній, або мова уст її, що зарекла на душу свою, і почує її чоловік, і буде мовчати її того дня, коли почує, то будуть важні обітниці її і зароки її, що зарекла на душу свою». Будуть важні. «А якщо того дня, коли чоловік її почув, він заборонить її і уневажить обітниці її, що на ній, і мову уст її, що зарекла на свою душу, то Господь пробачить їй». І зачитаю з книги суддів про одну родину, брат і сестер. Це книга суддів, 13 розділ, з другого вірша, ну там почергово буду. «І був один чоловік з царії, данівець з роду, а ім'я його Маноах. А жінка його була неплідна і не родила. І явився ангел Господній до тієї жінки, та й промовив до неї: ось ти неплідна і не рождала, але ти зачнеш і породиш сина». І так далі. Там: «Стережись, не пий вина та п'янкового напою, і не їж нічого нечистого, бо ось ти зачнеш і сина породиш, і бритва не торкнеться його голови, бо дитяти буде Божим Назареєм від утроби, і він зачне спасати Ізраїля з руки филистимлян». І прийшла та жінка і сказала до чоловіка свого, говорячи: «Божий чоловік приходить до мене, а вигляд його, як вигляд Божого ангела, дуже грізний. І я не питала його, звідки він, а імені свого він мені не сказав. І сказав він мені: ось ти зачнеш і породиш сина, а тепер не пий вина чи п'янкого напою, не їж жодної нечистості, бо дитяти буде Божим Назареєм від утроби аж до дня смерти. І благав мене Господа і сказав: о Господи, Божий чоловік, що його посилав ти, нехай прийде ще до нас, і нехай нас навчить, щоб ми зробили, і ми зробимо для дитини, що народиться. І вислухав Бог цей Маноахів голос, і прийшов Божий ангел ще до тієї жінки, а вона сиділа на полі, і Маноаха чоловіка її не було з нею. І поспішила та жінка, і побігла, і оповіла чоловіку своєму, і сказала йому: ось з'явився мені той чоловік, що приходив був того дня до мене». Ще одне місце. Наступний, верніше, 15 розділ, 14 вірша. «Він прийшов аж до Лехія, филистимляни зняли крик проти нього, і зійшов на нього дух Господній, і стали ті сукані шнури, що на раменах його, як ляні, що перегоріли вогні, і вони поспадали з рук його пута його. І знайшов він свіжу ослячу щелепу, та й простягнув свою руку, і узяв її, та й побив нею 1000 чоловік». Перші два місця, брат і сестри, які я прочитав, це стосується п'ятикнижня Мойсеєвого. Якщо взяти так по великому рахунку, вони нас з вами не дуже сильно стосуються, правда? Ну, я не чув, що в церкві хтось вчив про те, що коли народиться, наприклад, в вашій там худобі, там в корови чи вівці, там перше, теля чи ягня, що його треба принести в жертву, або там, коли у вас там курчата будуть, або там ще щось таке. Схоже, я не чув такого в церкві, щоб про це проповідували взагалі. Ну, я так розумію, що це трошки нас з вами не дуже і то й стосується. Це стосувалося більше ізраїльського народу. І знаєте, це місце, воно так записане, що коли це чисте животне, то треба його приносити в жертву, а коли не чисте, наприклад, якщо осел, народиться перше осля, то написано, що його треба викупити овечкою, або, якщо немає вівці, то просто його вбити, зламавши йому шию. І, брат, сестри, така постанова, я не знаю чому. Зрозуміло, що ослів євреї не їли, тому що це була для них тварина, яку вони не вживали в їжу, але така була постанова закону Мойсеєвого. Інше місце, яке я зачитав, про те, що коли хтось дасть якусь обітницю, наприклад, коли дає обітницю якась дитина з сім'ї, то батько має право заборонити, скасувати ту обітницю. Коли дає якусь обітницю жінка,
то чоловік має право також її скасувати. А якщо чоловік почув і згодний з цим, то все нормально, все продовжується. Воно має силу і залишається в силі. Здається, також, от, наприклад, вибирає дитина свою професію, да, там, а батько скаже, а я не хочу, щоб ти там вчилась на таку професію. От, здається, на перший погляд, да, в наш час, сказали би, та, батько, ти не розбираєшся в сучасних науках, от хай краще дитина ці всі питання вирішує. А тоді так не було, брат, сестра. І знаєте, я прочитав історію з життя цікавого чоловіка. Російський переклад, здається, я називаю його Маной. Український переклад каже Мануах. Цей був чоловік, у нього була дружина, але дітей в нього не було. І знаєте, цікавий такий момент, що імені його дружини ніде нема, і ми його з вами не знаємо. Але попри це все, Господь посилає свого ангела до його дружини і каже їй, що у вас немає дітей, але в тебе народиться дитя, і ти повинна отак і отак себе поводити, тому що цей буде чоловік, який почне визволяти ізраїльський народ від руки філістимлян. Ми сьогодні чули про Самуїла, правда, вірш гарний. І Самуїл – це чоловік, через якого Господь продовжував визволяти ізраїльський народ від філістимлян. Через Саула він продовжував, і через Давида фактично закінчив. І знаєте, брат, сестри, але розпочав Господь визволяти їх через Самсона. І знаєте, прийшов цей ангел Господній до цієї жінки, і жінка прибігає до свого чоловіка і каже, слухай, отаке-таке сказав мені один чоловік, на вигляд схожий на ангела Божого. Брат, сестри, це був той час книги суддів, коли не один раз написано, що кожен поступав як хотів. Взагалі. І нікому не обов'язково, ніхто нікого не сварив за те, що хтось не виконує закон Господній. Абсолютно. Але знаєте, цей чоловік мене на перший погляд, здається, якийсь такий чоловік трохи незрозумілий, якийсь, чи можливо, чого ти чіпляєшся до тої жінки? Сказав їй ангел, хай буде так. Але знаєте, брат, сестри, цей чоловік, незважаючи на те, що він був з коліна Данового, він, здається, такий собі, цікавий чоловік, і в нього було своє поле, здається, урожай збирався і працює, все нормально. Але знаєте, він дуже добре знав закон Господній. І він розумів, що він як чоловік зараз має прийняти рішення. Якщо, наприклад, написано в законі Мойсею, якщо тобі прийде хтось і буде казати, ідемо служити іншим богам, то що написано про такого? Такого чоловіка треба там, дуже тяжку кару для нього. Але знаєте, брат, сестри, так само тут. Цей чоловік дивиться, що Господь сильно їх не потішає, Господа з ізраїльським народом немає. І знаєте, і тут приходить якийсь ангел і щось розказує його жінки. Що міг цей чоловік подумати? Можливо, це якийсь лжепророк? Можливо, треба якось зупинити це рішення, чи, можливо, цю згоду цієї жінки? І ви знаєте, що він робить? Він каже, Господи, якщо це був Божий чоловік, якого ти послав до моєї дружини, то пошли його, будь ласка, ще раз. І ви знаєте, брат, сестри, Господь не полінувався, відправляє знову цього чоловіка, ангела Господнього, до нього і повторює йому повністю те саме, що сказав його дружині. І тоді він, знаєте, приступає далі, каже, що так, дійсно, все це правильно, я зрозумів, я буду саме так себе вести і так саме поводити. Чому, брат, сестри? Тому що глава сім'ї відповідає за свою родину. І знаєте, якби жінка, наприклад, би казала, що от наш Самсон хай буде Назареєм Божим, а чоловік би сказав, а я не хочу. От що б тоді було, брат, сестри? Тоді б він не був би Назареєм Божим, і Господь би не зміг визволяти через нього ізраїльський народ від філістимлян. Але цей чоловік знав закон Господній, і він його виконував. І, браті, сестри, знаєте, я так подивився на цього чоловіка, і я розумію, що Господь не дарма записав його ім'я в книзі Біблії. Тому що Господу було дуже цінно, що цей чоловік, знаєте, він не так, що, все нормально, да, ангел Божий прийшов, все, хай добре, хай народиться у нас Самсон, там вже далі розберемося. Брат, сестри, він так не робив. Він дуже виважено підходив до кожного кроку, він ще раз помолився до Господа, прийшов знову чоловік Божий, знаєте, можливо, би прийшла дружина і сказала, там знову прийшов чоловік Божий, добре, якщо вже другий раз прийшов, значить все нормально. Ні, він стає, йде туди на поле, розмовляє з ним, і знаєте, і далі продовжується цей шлях його, і знаєте, продовжується виховання Самсона, Самсон виростає, і ми знаємо, що коли... Пам'ятаєте, Самсон хотів взяти собі дружину із філістимського народу, то цей самий батько його, він дуже сильно був проти.
Тому що, знаєте, я думаю, в той час це було звичне явище. І ну, нікого не смущало те, що можна було поріднитися з якимось іншим народом. Але, знаєте, цей чоловік, він знав закон Господній. І Господь його дуже сильно цінував. І саме в його родину послав оцю дитину, яка потім виросла і стала цим чоловіком Божим. І знаєте, пресестри, далі проходить час. І один із моментів, який я зачитав вам, коли вже далі продовжується Самсон, починає визволяти. І знаєте, одне із таких перших масштабних битв, яка відбулася, вона відбулася тоді, коли ізраїльські сини, вони продали Самсона, віддали його філістимлянам, взяли його канатами, привели його до філістимлян і кажуть, все, вбивайте його, нам не треба такий захисник. І ви знаєте, тут сходить Господній Дух на нього. І ви знаєте, там от чомусь на тому місці, де зійшов Господній Дух на Самсона, хтось із євреїв так само, можливо, виконав закон Господній. Брат, сестри, що там знайшов Самсон? Давайте знаємо. І написано, і знайшов він свіжу ослячу щелеп. Розумієте, я так думаю, що, можливо, хтось із ізраїльського народу там виконав оте слово, яке я зачитав перше. Можливо, взяв і зробив отак із своїм перворідним цим ослом. І знаєте, і Самсон побачив ту ослячу щелепу, він її взяв, і він переміг нею філістимлян. І знаєте, брат, сестри, от я собі так думаю, людину, яка виконала оцю частину закону Господнього, ми навіть не знаємо, як її звати, правда? Ми не знаємо нічого, що про неї написано. Але Господь використав те, що вона виконала закон Господній. Господь використав те, що маною він виконував закон Господній. І знаєте, брат, сестри, на перший погляд здається нам, ну для чого його треба було виконувати? Ну для чого Господь так написав, от щоб, ну, навіщо його виконувати? Але знаєте, брат, сестри, Господь керує всім нашим життям, Господь знає багато чого наперед. І знаєте, брат, сестри, як добре, коли ми з вами... Ми, ну знаєте, на перший погляд, люди, християни, яких є своя власна воля, правда? Ми можемо щось виконувати, а можемо взагалі не виконувати. І нас особливо на цій землі за це, ну, ніхто і не буде сварити, правда? Тому що ми зараз так само живемо в такий час, коли в багатьох церквах дозволяється те, що, наприклад, раніше не дозволялось, і, можливо, в багатьох за це ніхто сварити не буде. Але знаєте, брат, сестри, як добре, коли ми з вами ходимо перед Богом правильно. І в законі Мойсеєвому багато разів говориться, якщо ти будеш виконувати, то будеш, і там благословення перераховується. Знаєте, брат, сестри, і таких ситуацій в нашому житті може бути дуже багато. І ми, можливо, навіть і не будемо знати про те, що, можливо, якщо я виконав закон Господній там з тим ослям, то потім Господь взяв, послав саме на те місце Самсона, він там побачив ту ослячу щелепу, зійшов на нього Дух Господній, він взяв її і переміг, почав перемагати філістимлян. Браті і сестри, і знаєте, це було важливо для Господа, щоб та людина виконала закон Господній. І знаєте, в нашому житті, браті і сестри, є дуже багато різних ситуацій, дуже багато обставин, яких ми часто вагаємось і думаємо, робити так чи не робити, виконувати Божу волю чи не виконувати. Пам'ятаю, колись була така історія про одного брата, який був настройщиком фортепіано, роялі, ну, музичних інструментів. І він, ну, він покаявся в церкві, і так вийшло, що він продовжував, ну, працювати так, настроювати. І одного брата, якого, ну, арештували за те, що він, здається, служителем був в церкві, його арештували і мали його судити. І ви знаєте, що, наприклад, в судах там немає таких великих залів для того, щоб поміщалось багато людей. І дуже багато, ну, радянські часи любили такі робити народні суди. Брали людей, десь якийсь дім культури, згукували їх. Зазвичай це були якісь комсомольці, якісь дружинники, згукували їх і робили такий показний суд. Ви знаєте, так сталося, що цього брата покликали, ну, не знаю чому, покликали в Дом культури настроювати рояль. І ви знаєте, він почав його настроювати, і він дізнався, що через декілька годин мають судити цього брата саме в тому залі. І ви знаєте, він так, ну, до нього каже, що давай швидше настрою. Він каже, ну це ж інструмент, я ж не можу його так раз-два настроїти, і потім ще раз кликати мене будете. Я буду його настраювати так, як треба. Ви знаєте, і цей брат його настроював цей інструмент, довго затримався. І коли почався цей суд, коли почали заводити брата в зал віруючого християнина, знаєте, він сів і взяв ніби перевіряти, ну, як звучить інструмент, як від його настрою. І він почав грати псалом «Зайдьом на Голгофу, мой брат».
Ви знаєте, воно так, це було за закритими, зрозуміло, шторами, ну, його особо ніхто не бачив. Але знаєте, коли вели цього брата на це судилище, він йшов і чув псалом «Зайдьом на Голгофу, мій брат». І знаєте, брат, сестри, він закінчив, програв там декілька куплетів, закрив цей реаль і пішов. Це все, що він міг зробити, тому що тоді християн, навіть родичів не пускали на ті суди. І знаєте, і той брат, він всі роки, які сидів у в'язниці, йому звучав той псалом «Зайдьом на Голгофу, мій брат». Брат, сестри, на перший погляд, здається, міг би, знаєте, там, та швиденько десь заховатися, сказати, ну, та хто його знає, ну, буде суд, та втечу звідси пораніше. Знаєте, брат, сестри, то були, ну, не такі легкі часи, але він чомусь захотів отак просто виконати волю Господню. І, брат, сестри, таких історій, я думаю, є дуже багато і в нашому житті, і в житті тих братів і сестер, які жили поперед нами. Але, знаєте, брат, сестри, дуже важливо, щоб ми з вами були тими людьми, які знають Слово Господнє і виконують його. І, знаєте, рано чи пізно Господь зможе використати нас у його ділі, у його служінні. І, брат, сестри, якщо навіть якісь справи здаються, особливо вам, молодим, в ваших церквах, так як вас брати, старші, можливо, учать, і вам здається, ну це якийсь абсурд. Ну для чого мені це виконувати, якщо ну, ніхто цього не виконує? Браті, сестри, якщо ви будете виконувати в смирінні те, що вас навчили, то обов'язково прийде такий час, коли Господь зможе вас використати і, знаєте, зможе прославитись через ваше життя. І хай йому буде слава в нашому житті. Аминь.